Моніторингові канали повідомляють про зліт 4 МіГ-31К носіїв кинджалів. Повітряна тривога триває по всій країні. Будь ласка, повторюю, перебувайте в укриттях. У Чорному морі росіяни зосередили до 20 крилатих ракет «Калібр». Сили оборони Півдня повідомляють, що ворог провів ротацію ракетоносіїв. На бойовому чергуванні російських військ зараз перебуває 2 надводних та 1 підводний ракетоносії. Долучаємо зараз до ефіру Наталію Гуменюк, керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталію, вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Отже, яка ситуація на півдні на тепер? Ну і можливо, якщо щось можете сказати про нинішню атаку, то будь ласка, прошу. Ситуація так само напружена, як власне і по всій країні. Дійсно, розуміємо і бачимо, що ворог не припиняє спроб масованих ракетних атак, для чого застосовує і стратегічну авіацію, в тому числі. Також ми спостерігали і протягом цієї доби активність ворожої артилерії. Ворог продовжує обстрілювати, хоча вона значно знизилась, якщо говорити на нашій ділянці, бо, зокрема, силами оборони Півдня проведена потужну вогневу роботу по лівому берегу, де знищено за минулу бойову добу 20 гармат крупнокаліберних, якими ворог обстрілює правий берег Херсонщини. І те, що стосується цієї атаки, цілком очевидно, що ворог буде спрямовувати ракети в різних напрямках, тому треба дійсно відстежувати оперативну обстановку. Заміна і конфігурація ракетоносіїв в морі сьогодні свідчить про те, що вони можуть бути також задіяні під час атаки. І звернув увагу, що пуски з підводного човна виявити складніше, в зв'язку з чим, можливо, і було проведена така заміна, тому що ракети, випущені з підводного човна, йдуть дуже низько, їх виявляють вже за кілька хвилин фактично до удару безпосереднього. Тому наслідок того, що довготривалий час ракети «Калібр» не використовувались, цілком імовірно, що ворог вичікує певного моменту, який передбачений його підступними планами. У ніч проти Нового року, новорічну, так ворог атакував Одещину. Хочу запитати, яка причина цього? Маю на увазі, це суто терор з метою залякати населення, що ворог робить регулярно, намагається робити принаймні. Чи росіяни таки цілили у, ну, зокрема, порти? Те, що була в пріоритеті припортова інфраструктура, це абсолютно очевидно. За напрямками тих влучань, навіть збитих безпілотників, було зрозуміло, куди вони прямували. Досить потужно заходили дійсно з акваторії Чорного моря, отже прибережна зона фактично насичена припортовою інфраструктурою, відповідно, і знаходилась під ударом. Сили протиповітряної оборони відпрацювали досить результативно, а незважаючи на це, все ж таки звернули увагу для всіх. Навіть коли працює протиповітряна оборона, підступний план ворога в тому, що прямують повітряні цілі серед житлових кварталів, серед промислових об'єктів, все це зосереджено на тому, щоб не безпосередньо завдати максимальної шкоди і дійсно продовжувати терор. Говорячи про зерновий коридор, так, 29 грудня вантажне судно, яке прямувало в один із дунайських портів для завантаження, воно підірвалося на російській міні. Що робиться зараз, що робить ЗСУ, наші партнери, для запобігання міні небезпеці на морі та для убезпечення зернового коридору, очевидь? Я нагадаю, що довготривалий час ворог за зусиллями тактичної авіації намагався посилювати ступінь замінованості Чорного моря, зокрема в напрямку навігаційного коридору. Коли Росія зрозуміла, що Україна обійдеться без неї і навіть без підстрахування міжнародних партнерів, без гарантій на міжнародному рівні, і навігаційний коридор буде функціонувати, вони вдалися до таких підступних заходів, як прямування тактичної авіації в напрямку коридору, скидання вибухонебезпечних предметів. Ймовірно, це були і додаткові морські міни, і керовані авіабомби, ми фіксували в їх пуски.
які потім, плануючи, впадали в воду і вичікують свого часу для того, щоб зробити свою чорну справу. З боку сил оборони забезпечуються максимально можливі в цих умовах заходи безпеки. Але треба усвідомлювати, ми проговорюємо це із судновласниками, з тими, хто наважується брати участь в цьому коридорі, що наші можливості не безмежні. І дійсно, ми не маємо в абсолюті того зараз устаткування, того забезпечення, яке б дозволило повністю виключити такі вірогідності. Але тим не менше, підриви ставалися, міни вибухали. За минулий рік ми нарахували близько 50 мін, які винесло до узбережжя, або ми фіксували їх підриви після шторму, наприклад, в акваторії Чорного моря, або поблизу тих самих суд, в тому числі і це судно, про яке ви згадали. Але все ж таки таких випадків були одиниці, коли це загрожувало суднам. А функціонування коридору вимірюється десятками суден, які наважуються, проходять і підтримують економіку України і світову продовольчу програму. Тому ризик виправданий, ризик мінімізований силами оборони настільки, наскільки це можливо. Але для світової спільноти це потужний сигнал, що Україна потребує додаткових засобів для розмінування Чорного моря. А ще 31 грудня було повідомлення, що ворог вивів у море ракетоносії, і загальна кількість ракет десь 24. Зараз ми повідомляли, що близько 20. Ми також повідомили от в підводці до нашої з вами розмови про те, що два надводні, один підводний ракетоносії. Але питання не в тому. Хочу запитати, уточнити точніше. А в принципі і наші партнери, і ми в Україні знаємо, що Україна дуже сильно під ослабила, скажімо так, Чорноморський флот. Яким чином Росія ще ризикує виводити ракетоносії? Чи це робиться в тих районах акваторії, куди ще, як вважають росіяни, ми не дістаємо? Скажімо так, пускова спроможність ракет морського базування 2,5 тисячі кілометрів. Це досить далеко, і знаходячись на умовно безпечній відстані для себе, вони все ще несуть загрози для території України. Тому очевидно, що вони тримаються максимально в безпечному для себе районі, як їм поки що здається. І тим не менш, навіть в умовах усвідомлення, що ракетоносіям також може загрожувати небезпека і в Чорному морі, як і з повітря, якщо говорити про ракети повітряного базування, якими ми вже завдавали ударів по флоту, так і морські дрони, які в них вже оспівані в легендах з нашого боку. Тому вони, усвідомлюючи ризик, все ж таки виводять ракетоносії. Але динаміка їх виводу і спосіб поведінки, скажімо, в бойовому чергуванні говорять про те, що острах присутній. І, пані Наталія, якщо дозволите, ще запитаю про ситуацію на тимчасово окупованих територіях півдня, зокрема, Херсонська область, прикута до неї увага, напевно, на півдні найбільша, і тому, що саме минулого року ця область постраждала дуже сильно від підриву окупантами Каховської дамби, і тому, що залишається частина області під окупацією. Яка ситуація зараз на лівому березі Дніпра? Ситуація залишається досить складною, тому що присутність там сил оборони ворога суттєво нервує. Вони не припиняють спроб штурмувати наші позиції і підірвати нашу закріпленість там. За минулу бойову добу підвищили цю активність до 18 штурмів. Перед цим ми фіксували 10-13. Це був більш-менш сталий показник. Очевидно, що військове командування вимагає від підрозділів максимальної ефективності цієї роботи, але кожного разу, зазнаючи втрат, вони змушені повертатися на свої вихідні позиції. Нам поки що вдається тримати оборону, тримати закріпленість і працювати над розширенням плацдарму. Ворог, в свою чергу, втрачає багато техніки, втрачає особовий склад, в тому числі за минулу добу ми вже маємо підтвердження, майже 20 окупантів було знищено під час такої бойової роботи. Те, що стосується мирного населення, вони продовжують тиск на людей, які перебувають в окупації, продовжують просування наративів насильницької паспортизації. Зокрема, позбавили з 1 січня людей права отримувати медичну допомогу у випадку відсутності сертифіката
медичного типу страхового полісу, а він от може бути отриманий виключно за наявності російського паспорту. Тобто тиск соціальним способом продовжується, і подворові обходи з вишукуванням людей лояльно налаштованих також не припиняються. Пані Наталію, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час, за вашу роботу. Принагідно, ну даруйте мені вже, але я вас привітаю з Різдвом і Новим роком. Це ж побажання. І все буде добре, я сподіваюся на це. Дуже вам дякую. Мені думки матеріальні, і так, хай абсолютно. Добрі побажання здійснюються. Точно, точно. Це Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякую вам.